Обласний центр без тепла. Коли середньодобова температура перевищує 8 градусів, опалення у місті припиняють. Відповідне рішення виконкому міської ради підписав очільник Хмельницького Олександр Семчишин. Опалення вимкнуть у житлових будинках і приміщеннях, обладнаних індивідуальними опалювальними приладами. Проте до закладів охорони здоров'я міста постачання теплової енергії продовжиться. Лікувальні заклади нашого міста – це стаціонар, особливо інфекційна лікарня, міська лікарня. Ну, там онкодиспансер, ну, де необхідно подача тепла, то воно буде здійснюватися щоденно, в нічний час, в разі потреби, в залежності від температури зовнішнього повітря.